Новорічно-різдвяне містечко, яке ми будемо облаштовувати на площі Перемоги. Вже з 21 листопада силами благоустрою Кременчука, якщо нам дозволять погодні умови, почнемо встановлювати новорічну ялинку. І плануємо на 18 грудня офіційно це містечко відкрити. Це напередодні Святого Миколая у неділю. Хочу сказати, що сама ялинка буде встановлена на площі Перемоги, де у нас раніше був пам'ятник Леніну. І хочемо зробити таким чином, щоб приблизно протягом 22 днів це містечко працювало разом з будиночками, разом зі сценою, разом з відповідною програмою, яку готує управління культури. Тому всіх запрошуємо. Також, поки що не буду розкривати таємниці, готуємо сюрприз для дітей, якого ще в Кременчуці не було. Він також буде розміщений на площі Перемоги.